Thank you, Madam President. Дякую, пані президент. І ви щойно дали серйозне таке домашнє завдання. А зараз у нас насправді надзвичайний ранок. Ми маємо щасливу нагоду почути президента Фінляндії. Він зараз відбуває свій другий термін, щойно виграв вибори. Він юрист, правник, і ми почуємо промову президента Міністо, який кілька хвилин говоритиме. Потім я поставлю йому кілька простих запитань. Дякую, пане президенте. Пане президенте Зеленський, пані президент Колілайт, пані і панове, так зворушливо бути тут серед щасливих людей і вільних людей. Пан Сенцов, це для мене було величезним досвідом побачити вас живим, почути, як ви промовляєте. Чому? Справа в тому, що я так багато разів думав про вашу справу і говорив про неї у абсолютно різних, відмінних від нинішніх умов. Так добре бачити вас. Оскільки тема цієї конференції – це щастя, я, звісно ж, маю починати з того, що Фінляндію вважають найщасливішою країною у світі. Хоча ми не завжди виглядаємо такими щасливими. Але світовий звіт про щастя на Світовому економічному форумі є доказом цього. І, звісно, заяви про щастя можуть лунати дивно або несерйозно, але я вам маю сказати, що одна позиція у цьому звіті насправді має безперечне відношення до нашої позиції в кількох інших рейтингах. Ми постійно є у верхній трійці з різноманітними звітами щодо браку корупції, верховенства права. І ще в 2019 році Фінляндія проголошена найменш крихкою державою у світі. І знаєте, це не є просто збіг обставин, що все це йде поруч. І одночасно стабільність, верховенство права, брак корупції і так, щастя. Коли почалася подорож незалежної Фінляндії, ми зрозуміли, а зараз ми почали рух до щастя, а зараз українці починають цей рух на 100 років пізніше. Через кілька місяців після здобуття незалежності у нас спалахнула кривава громадянська війна, і все ж таки ми перетворилися на стабільну, міцну демократію, подолавши усі виклики ХХ століття. Ми стали змагальною, конкурентно спроможною, сучасною економікою, повністю інтегрованою у світовий ринок. Ми стали суспільством, яке сполучене внутрішніми зв'язками. І ці перетворення не могли відбутися без відповідних структур. Цього тижня у Хельсінкі ми відзначали сторіччя нашого конституційного акту. І Конституція 1919 року перетворила Фінляндію на республіку. Республіку із потужними інституціями і потужними засадничими основними правами для громадянок і громадян. На щастя, у нас уже ціле століття безперервний розвиток нашої держави, нашої нації із стабільним урядуванням, і саме тому у нас таке життя нині. Але структури – це недостатньо. Навіть найкраща конституція недостатня для того, щоб гарантувати суспільство, яке функціонує.
Вона може лише виставити рамки для існування такого суспільства. Ці рамки потрібно наповнювати змістом, і це має робити суспільство і люди, які перебирають на себе відповідальність за такі дії. Для мене є дві ключові характеристики фінського суспільства, які вирізняються. Перше – це довіра, і друге – це відчуття належності. Можливо, президент Зеленський сказав це іншими словами – відчуття присутності. І обидва ці елементи вимагають, щоб громадянки і громадянки розуміли, у них є не лише права, але і обов'язки. І потрібно завжди поважати права інших людей, не лише раз це зробити, а завжди. Суспільство, в якому люди довіряють одне одному, суспільство, до якого люди відчувають належність, незважаючи на всі різноманітності, це також і суспільство, яке більше опірне до зовнішніх загроз. І це лежить в основі нашої концепції комплексної безпеки. Не лише військова потуга для нас має значення, хоча вона зберігає своє значення. Це спротив зовнішньому агресору, але іще перетворює нас на цікавішого партнера для інших. Але у світі альтернативних фактів інші, менш матеріальні набутки мають дедалі більше значення. Я вважаю і завжди вважав, що кожна громадянка і громадянин є захисниками своєї країни. І те, що ви приймаєте і розумієте, як головне, є дуже важливим у цій справі. Ну, достатньо мені вести мову про фінські досвід, тому що я дуже не хочу давати непрохані поради будь-кому. Наше власне суспільство далеко не досконало. Воно також вимагає постійного вдосконалення і покращення. Але якщо є міжнародна зацікавленість певною фінською такою моделлю, то я з задоволенням ділюся цією історією. Принаймні для нас це спрацювало досить добре. Ну, а тепер дозвольте розширити перспективу із фінського випадку до геополітичних питань. Я певен, що ми під час дискусії обов'язково увійдемо в це глибше. Я насправді вважаю, що саме ті елементи, які я підкреслив, а саме довіра і відчуття належності, є складовими функціонального міжнародного ладу. І найкращі інституції, найкращі договори і угоди, їх недостатньо. Це недостатні інструменти для міжнародного суспільства, якщо всі ми не хочемо їх поважати. Тому що оці межі, оці рамки потрібно наповнювати концепціями. І наш обов'язок як держав, як глобальних громадян робити це. На жаль, зараз ми не виконуємо наші обов'язки. Ми бачимо дедалі більшу кількість справді глобальних викликів, які би передбачали наші спільні відповіді, але просто у нас на очах завалюється світовий лад. І з'являються дедалі більше змагання між великими державами. Конфронтація перемагає співробітництво. Непередбачуваність і безлад перемагають. Існують, звичайно, і похмурі сценарії майбутнього, але блага вість у тому, що цього можна уникнути. Модератор цієї сесії Річард Фаст впізнає цю цитату із власної книжки «Пояснення державної дипломатії. Причина – це встановлення
того, що баланс між анархією і порядком можна змінити у кращий бік, до кращого співвідношення. От це ми і робимо. Ремесло держави, державотворення, міжнародної політики – це те, що ми маємо досягати спільно, змінювати баланс на краще, знову і знову. Більше суспільства, менше анархії. Ми маємо відновити ту довіру, яку втратили, ми маємо відбудувати відчуття належності і розуміння, що проблеми 21-го століття потребують глобальних розв'язань. У мене немає ілюзій щодо складнощів цього завдання. Відновлення міжнародного ладу вимагатиме дуже ретельної роботи, і ми будемо час від часу зустрічати на цьому шляху поразки і відступи, але кращої альтернативи немає. Потрібно спробувати, потрібно намагатися. Цілком певно одне. Ми не можемо досягти успіху у цьому завданні без дипломатії. Ми маємо розмовляти із нашими партнерами, і ці розмови, цей контакт робить наші голоси гучнішими. І немає у нас такої розкоші, як позбутися діалогу з тими, з ким ми вже згодні. Пані і панове, я знетерпляче чекаю на дальші дискусії. Вчора я розмовляв із паном Зеленським, і він сказав, що наступними роками Україна буде найщасливішою країною в світі, а не Фінляндія. Ну що ж, запрошую вас до змагання. Це дружнє, оптимістичне змагання. Дякую. Пане президенте, дякую за ваше зауваження. Я би сказав, що президент Міністу – це видатна людина. Будь-яка людина, яка працювала президентом, має вести своє життя у такому закритому, я б сказав, просторі, в такій коробці, але його промови зачасту виходять за межі. Сьогодні він говорив про світовий лад, про світові справи. Дякую вам за це і хочу підхопити розмову про дещо, про що ви казали. От ви сказали, наприклад, що дуже важко уявити, що глобальну кризу можна розв'язати без участі Росії. Тому в мене є запитання. Ну, а які у нас є підстави вірити, що Росія готова, кажучи вашими ж словами, долучитися до міжнародного співтовариства, а не бути сторонньою силою тут, намагаючись підірвати міжнародне співтовариство? Так, це питання, про яке ми говорили, принаймні від часу Криму. Є голоси, які кажуть, після санкцій російська економіка завалиться, і вони муситимуть відступити. Цього не сталося. І побоююся, що в найближчому майбутньому цього і не станеться. Нам потрібно спробувати. Знаєте, у нас є тут живий приклад, коли президенти Путін і Зеленський спромоглися домовитися про обмін позбавленими волі. Це, звісно, невеликий крок, і, можливо, він зрештою до нічого і не призведе, але це було зроблено. Нам потрібно маленькі речі досягати для того, щоб розбудовувати на них у дальшому. І знаєте, такого не є, якщо ми будемо думати так, ні, біле, чорне, то ми зазнаємо поразки. А якщо ми будемо наполегливі, ми досягнемо успіху. Я досить стурбований Європейським Союзом, станом справ там, тому що я поясню вам, в чому справа. Я намалював кілька років тому таку геополітичну мапу. Там були Вашингтон, Пекін, Москва. Тепер я знову намалював таку. І, знаєте, Брюсселю там, як світового центру, вже не було.
У мене глибоке розуміння того, що Європа має бути повернута до світового процесу, і це буде позитивною складовою геополітичного процесу світу. І ще пригадуючи вашу цитату, насправді так воно несправедливо людям нагадувати їхні цитати, але ми маємо похмурі, зловісні міжнародні проблеми, які не може вирішити одна країна. Я з вами згоден, але що робити, якщо є така країна, яка не тільки не допомагає вирішувати проблеми, а погірши їх? Візьмімо Бразилію. У нас щойно відбулася зустріч Великої Сімки у Франції. Велика Сімка запропонувала мільярди доларів Бразилії для вирішення проблеми тропічних лісів, а Бразилія заявила, що це колоніалістський такий жест, і вона не прийме ці гроші, а тим часом ліси зникають дедалі швидше і швидше. Що ж робити світу? Тому що те, що відбувається в тропічних лісах, позначиться не лише на Бразилії, а на всіх нас. І Бразилія, якщо вона не почне діяти відповідально, що робити решті з нас? Так, насправді це дуже і дуже важка проблема щодо Бразилії. Справа в тому, що вони є власниками Амазонії, і вони мають можливість нас від цього тримати на відстані. Я гадаю, що ми припустилися помилки, коли спершу атакували Бразилію, і вони встали у захисну позицію і захистили себе. Ну, але згадуючи те, як ООН підійшла до цього у мирніший, я б сказав, би спосіб, оце може мати відповідний позитивний вплив, і зрештою міжнародні інституції можуть, скажімо, висунути певні негативні санкції, якщо це потрібно, але це важкувато втручатися до іншої країни, казати, робіть так або не робіть так. Я насправді був вражений і пропонував, щоб ми розбудували глобальну систему допомоги одні одним. Там, де йдеться, наприклад, про лісові пожежі, про інші природні катаклізми, катастрофи, ми маємо залучити туди всіх у світі, щоб вони були готові тут працювати. Але мені здається, що ми у розчарувальний такий спосіб з бразильцями повелися. Ми кілька разів сьогодні посилалися на так звані права, на яких ґрунтується ліберальний світ після Другої світової війни, ліберальні інституції. І насправді воно спричинило безпрецедентні свободу і стабільність за останні 70 років. І щодо теми щастя, ви досить однозначно сказали, що цей лад завалюється. І одна з причин в тому, що одна із країн, які зробили ледь не найбільше для стабільності в світі, а саме моя країна Сполучені Штати, уже не докладає зусиль до стабільності. І іноді здається, що президент США більше зацікавлений у зриві міжнародного ладу, ніж у підтриманні його. То запитання тоді, що інші можуть зробити, якщо Сполучені Штати наразі не хочуть відігравати ту роль, яку вони відігравали упродовж трьох чвертей століття? Ну, перш за все, щодо верховенства права. Можливо, ви уявляєте, наскільки не просто досягти верховенства права, наскільки це тонка річ, але головне тут, щоб люди поважали верховенство права. Потрібно дізнаватися, як люди відчувають себе щодо належності до суспільства і відповідальності за те, щоб підтримувати лад у цьому суспільстві. І припускати, що інші мають працювати і працюють, поводяться так само, як ви. Отже, це йдеться про довіру. З іншого боку, я розумію, коли хтось на державному рівні, в американському випадку, в цьому разі,
наприклад, ми, європейці, хочемо, щоб нам ми могли вирішувати проблеми кліматичних змін, і я розумію, що ваш президент жорстко поводиться щодо своїх заяв, щодо червоних ліній. І час від часу він виймає із портфелю деякі конструктивні пропозиції так само. Ну, поговоримо секунду про Європу. Я пару останніх годин не читав Твіттер чи газети. Я не знаю, що останнє трапляється з Брекситом, але тут у нас серйозний виклик. І у нас триває в Італії політична нестабільність. Так само у нас є певна деяка непевність щодо постмеркельної Німеччини і так далі. Чи зараз є причини бути впевненими, що за 10 років європейський проєкт буде сильнішим, ніж нині? Ну, сподіватимемося, що так будемо. Я гадаю, що на початку цього тисячоліття ми, європейці, припустилися помилки на багатьох з наших самітів. Дух був такий, ми найкращі у світі, і було відчуття, це відчуття дедалі більше охоплювало людей. А тепер у нас лунає сигнал тривоги, сигнал побудки. Ми, можливо, зараз і в не найкращій ситуації, що стосується стабільності Європейського Союзу, але, до речі, в Фінляндії ми бачили зростання популярності популістських партій, які були проти Європейського Союзу, а зараз вони змінюють свою риторику, кажучи, ми просто за кращий Європейський Союз. Мені здається, що варто звернути увагу на такі події. Мені здається, що ми знову повернемось на попередні позиції. Ви щойно згадали популістські рухи в Європі, але є ще два, може і три популістські рухи, які є дуже цікавими. Вони йдуть в протилежному напрямку. Вибори в Туреччині, в Анкарі, Стамбулі, популісти проти уряду. У Росії ми побачили нещодавні місцеві вибори, і люди на вулицях, ми їх бачили, і популізм, ти піднімають питання про роль пана Путіна, і в Китаї ми бачимо велику частину 7-мільйонного населення Гонконга, які вимагають більшої свободи, ніж пекінський уряд, здається, хоче їм надати. То чи можливо, що популізм, який ми бачимо у світі, він просто скерований проти статус-кво? Там, де статус-кво авторитарний, популізм може бути гарним явищем. Я такий собі оптиміст у розвитку. Я не вважав, що ті уряди, які ви щойно згадали, я вважаю, що їм треба звернути увагу на те, що відбувається на вулицях їхніх міст. Ну, а як на це реагувати? Ми бачили, знаєте, реакції в Україні на дещо подібне. І відповідь була дана силою. Ну, це не спрацьовує. Мій оптимізм ґрунтується на тому, що у тих урядах, які є автократичними, дедалі більше людей будуть розуміти, що в такий спосіб рятувати своє обличчя неможливо, коли люди хочуть демократії. Ну, і знаєте, ми бачили також і демократичні події в деяких країнах, які допомагали досягти демократичних змін мирним шляхом. Я ще хочу підняти питання про Китай. Китай проник у багато районів світу, фондуючи інфраструктурні проекти і таке інше. Як ви відчуваєте, які мають бути відносини між Європою і Китаєм у широшому контексті? Дуже цікаво. Все ми пам'ятаємо президента Шіна в Давосі,
де він заявив, що Китай і Європа є захисниками вільного ринку, що ми є вільноринковими країнами і що ми разом захищаємо довкілля. Це те, що їдишем називається хуцпа. Ну, я пару років тому ще це зауважив. Ну, а насправді ми бачимо, що справа не так стоїть. І, звісно, коли ми, якщо ми побачимо, що Росія використовує потугу, коли Китай використовує фінансову потугу, а Сполучені Штати використовують також важелі впливу до певної міри. Ну, гроші – це потужна зброя, тому що люди не так готові сказати «ні», якщо їм пропонують багато грошей. І саме так, саме це ми і бачили в кількох країнах, де відбувалися інфраструктурні зміни, і вони досягли досить великого рівня. А я нещодавно говорив приблизно про це з головою ФБР в Америці. Вони говорили про російські спроби вплинути на демократію в Сполучених Штатах, але ми бачили це і в Європі. І він сказав, що Росія в 2016-2018 році провела в Сполучених Штатах репетицію того, що в 2020 році робитимуть росіяни. То що робите ви у своїй країні для того, щоб зменшити свою вразливість відносно російських спроб вплинути на демократію у Фінляндії? І чи нам достатньо звертати на це увагу? І наслідувати приклад Естонії, я маю на увазі США, Естонію, Фінляндію. Що нам треба робити, окрім того, щоб зменшувати нашу вразливість? Як нам ставити спротив патом Путіну у спробах вплинути на демократію? Ну, щодо Фінляндії, у нас велика історія життя в якості сусідів Росії. Це не надто гарна історія упродовж століть. І, як я вже казав, кожен громадянин, кожна громадянка є захисницями і захисниками власної країни. І я тут маю на увазі, що будь-яку, яку інформацію ви сприймаєте, яку не сприймаєте. Фінська традиція історична, що люди настільки обережні і виважені, що вони не беруть багато на віру. І тому ми, до речі, не так багато спроб з боку Росії побачили, скерованих проти Фінляндії. Ті фінни, які люблять Росію, з них люди переважно сміються, і тому у нас їх не так багато. Але ми все ж таки разом робимо таке. У нас є проблема. Ми не знаємо, з чого насправді складаються зусилля Росії. Щодня ми можемо побачити якісь ознаки гібридної війни, тому нам потрібно зосередитись не лише на тому, як зупинити наявні елементи підривної роботи, але і спробувати зробити визначення, в чому ці елементи полягають, щоб знайти готові відповіді до того, як воно станеться. І є у мене ще час на одне запитання? Нема. Ну, тоді дві штуки я маю зробити. Перше, я маю подякувати вам і президентці Естонії, президенту України за те, що ви були з нами у цей ранок. Були такі глибокодумні і відверті. Насправді, це вселяє надію бачити таку якість лідерства, такого осмисленого лідерства в сучасній Європі. Ну і мені здається, що це також
визнання зусиль Віктора і інших людей, які працюють на ЯЄС, за що ви приїхали сюди. Дякуємо, що ви були з нами, пане і пані президент.